Хто забрав мою сім'ю? Як вони могли забути мене? Зінаїда вважає, що покійниця її руками намагається помститися. Відвези мене додому! Гальмуйте! Операція родичів, перше попередження. Віолетта підставила Віру Іванівну. Зіна, прийом! Ти що, спиш там? Зіна, прийом! Да, Валера. Тут заказ дуже вигідний. В бік Іванівки. Візьми, пожалуйста. Валера, я все понимаю. Але ж це через ту прокляту дорогу. Ну ти ж знаєш, що з Славіком случилось. І ти туди же з забобонами цими бабськими. Як не хочеш працювати, так і скажи. Я тоді цю сміну в тебе з зарплати вирахую. Чорт з тобою, Валера. Кидай адрес. Ти так сьогодні у лабораторії засиділись, що навіть забула, що до батьків збиралась. Уже думала, що й не потраплю. Автобуси не ходять, а усі таксисти як один відмовлялись. Ніби їм гроші не треба. Ще й як треба. Але через це пропаще місце вже 3 роки ні один таксіст не їздить. Пропаще місце? Якась місцева легенда? Через цю легенду мій напарник мало життям не простився. І ще пацани в аварії попадали. Колись на цій дорозі один таксіст козел висадив молоду дівчину, бо в неї заплатить не було чим. Кошельок украли. Так вона додому й не попала. Заблудилася в лісі і замерзла. І тепер її неупокоєний дух мститься всім таксистам. Лисична історія. Ви от, жіночко, може, й професорша, але є такі віщі. Господи Боже. Хто тут? Агов! Як це нещасно опинилося на дорозі? Пані, ви де? Це точно привидіння було. Ви ж її бачили? Бачила. Уті, мій маленький. Іди сюди, маленький, іди. Ой, а когтики вже гостренькі. Царапається. Слухайте, а ламки це, звичайно, не треба? Дякую, але вже своїх вдома 3. Ну, щось придумаємо. Там у мене, кажеться, в машині коробка пуста була. Поїхали. А тепер відвези мене додому. Алісо, яка ти розумниця, ну просто молодець. І оскільки ти вже впоралась, у мене для тебе одне маленьке завдання. Але я планувала допомогти нашим дорогим сусідам в розслідуванні. Вони чудово впораються і без тебе. А от моя клієнтка з Мілана ніяк не впорається без мого записника. Він залишився у мене в кабінеті. Добре, Віолетто, я знайду. Ага. А він кольору 7-ї чакри.
Доброго ранку, любі друзі. Доброго ранку. Доброго ранку, Віолетта. А я хотіла побажати вам гарного дня і почати цей день зі свіже завареного чаю. Дякуємо, Віро, Віолетто. Дуже мило з вашого боку. А Віолетта, якщо ви не проти, давайте пізніше. У нас нова справа і вона термінова. Звісно, Андрію, звісно. Отже, до нас звернулася таксистка з передмістя. Зінаїда Мельник, 36 років. Вона стверджує, що ночами в неї вселяється дух молодої жінки, яка трагічно загинула 3 роки тому через байдужість місцевого таксиста. Чоловік загиблий за цей час одружився з іншою. І Зінаїда вважає, що покійниця її руками намагається помститися йому за це. Схоже на прояви шизофренії. Вона зверталася до психіатра? Так, звісно. Кілька спеціалістів оглянули її і зробили висновок, що вона цілком здорова і поводиться адекватно. Принаймні у день. До того ж, діти покійної Лізи упізнали в Зіні свою матір. Цікаво. Але це ще не все. Те, як привид вселяється в Зінаїду, бачили і її колеги, і її чоловік, і навіть дехто із пасажирів. Так, а ця Ліза, тобто Зіна, що вона вже вдалася до якихось радикальних дій? Саме тому Зіна до нас і звернулася. Слухайте уважно. Кілька днів тому чоловік Зіни дивом зупинив її, коли вона прокинулася вночі, взяла каністру з бензином і вже прямувала до Дмитра. Зіна благає зупинити привида покійної Лізи, адже сама вона проти родини загиблої нічого не має. Поки що чоловік покійної Лізи Дмитро Шумовський та його нова дружина Вероніка обмежилися тим, що найняли охоронця і пригрозили Зіні, що звернуться до поліції, якщо вона прийде до них іще раз. Тому вам я хотів довірити найскладніше – знайти підхід до чоловіка загиблої Лізи та його нової дружини. А ти, Денис, поїдеш у таксопарк і поспілкуєшся там із Зіною і її колегами. Рушаємо. Де ж він може бути? Може, це він? Де там ця клієнтка? План ВІ. Фіолета про цей план нічого не казала. Операція родичів, перше попередження. Операція браслет мами Дебріна. ВІ звільнено. Це ж саме той день, коли Віолетта підставила Віру Іванівну. І вона нам всім брехала. Денис приїхав до таксопарку, де працювала Зіна. Мій помічник побачив, як наша клієнтка емоційно свариться з якимось чоловіком. Денис, реальна містика. Ой, а я вас зразу не узнала. Ви по телевізору якийсь другий. Накінець-то ви приїхали. А то через це привидіння я вже почти без роботи осталася. Але лучше без роботи, чим загубити невинні душі і в тюрму сісти. А так а це ваш... Начальник мій, Валерка, совладелець таксопарку. Набрався собі кредитів, а мене в нічні зміни заставляє виходити. То ви не хочете виходити в ніч, тому що боїтесь, що привид знову змусить вас нападати на Шумовських? Точно. І Валерка через це біситься. Зрозуміло. Скажіть, а до цього випадку із приводом ви їздили по цій проклятій дорозі? Та Боже збав. Я як могла це кляте місце об'їжджала після того, що з Славіком сталося. Зіна розповіла, що одного разу її приятель Славік наважився поїхати на виклик через прокляте місце. Раптом просто перед машиною чоловіка виник привид. Відвези мене додому! Славік чудом тоді вижив. А ще потім
пацани розказували, що теж привидіння бачили і в аварію попадали. Ну, тому ми рішили, через те кляте місце не їздить. А що ж вас змусило змінити рішення? Валерка. Він же ж раніше якось спокійніше був. Ну, не хочете їхати. І не треба, не візьмемо заказ. А от недавно, наче з цепі зірвався. Увольненнями погрожує. Штрафами. Ну, ви самі бачили. Бачу, бачу. Скажіть, будь ласка, а все ж таки, що відбулося тієї ночі, коли ви наважилися поїхати цією нехорошою дорогою? Ну, значить, везу я цю професоршу. Вона мені щось там про свої лабораторії розказує. А тут вдруг перед машиною привидіння. Я чудом вдержала машину. За словами Зіни, вона різко загальмувала. Та дівчини, яка щойно стояла перед капотом, ніде не було. Натомість жінки помітили кошеня. Таксистка забрала його з собою і вже хотіли їхати далі. Аж раптом просто на задньому сидінні з'явилася та сама примара. Мертва жінка попросила відвести її додому. Відвези мене додому. Зіна та її пасажирка не могли протистояти примарі і виконали її наказ. Дорога була не близькою, тож таксистка довезла свою мертву клієнтку за адресою аж на ранок. Ось я і вдома. Нарешті. Виявилося, що покійниця Ліза їхала до великого заможного будинку. Вона вийшла з авто і впевнено пішла подвір'ям, ніби вона й справді була у себе вдома. Хто? Хто це? Хто забрав мою сім'ю? Як вони могли забути мене? Ну, ми поїхали. Що? Ні. Ти допоможеш мені їм помститися. Тепер ми одне ціле. Тієї ж миті Зіна відчула, як привид вселився в неї. Таксистка з подивом зрозуміла, що вона і є Ліза Шумовська. А на подвір'ї граються її доньки – Єва і Софійка. Та чоловік Дмитро з іншою жінкою. Та найдивовижніше – Зіну охопила невимовна жага помсти. Як? Я їх вб'ю, цих зрадників! Уб'ю! Заспокойтесь, пані! Заспокойтесь! Ви ще маєте вести мене до батьків. Ви пам'ятаєте? Пасажирка привела Зіну до тями. Однак надвечір привид з'явився знову. І знову вселився у таксистку. І в наступну нічну зміну я замість того, щоб клієнта забирати, поїхала до того клятого дому. А діти їхні вибігли і до мене. Мама, мама. Уявляєте? Ні, ну я ж їх взагалі знати не знаю. Я ж не самошедша якась і не преступниця. Понімаєте? Я ночі вже взагалі за руль не сідаю. А та клята сила тягне і тягне. Точно до біди доведе. Тимур дістався до будинку Шумовських, куди, за словами Зіни, її змушує приїжджати примара. На вході мого помічника зустрів охоронець. Артем, все нормально, це до нас. Можеш пропустити. Четвертий, приймай об'єкт. Дмитро зізнався Тимуру, що охорону він найняв, аби заспокоїти дружину Вероніку. Адже зустріч із Зіною її неабияк налякала. Вибачте за незручності. Чого не зробиш заради безпеки сім'ї? Якщо ваша ласка, давайте поговоримо про вашу першу дружину, Лізу. Розумієте? Я дуже любив Лізу. Після її смерті мені не хотілося жити. Але я розумів, що я не можу залишити двох доньок ще й без тата. Чоловік розповів, що після втрати коханої він майже рік перебував у глибокій депресії. Витягла його колега і подруга Вероніка. Жінка щиро піклувалася про Дмитра і про його доньок, натомість нічого не вимагаючи.
зрозумів, що Єві і Софійці потрібна мама. Думаю, Ліза б мене підтримала. Вона завжди мене підтримувала. У нас тільки почало все налагоджуватися, а тут з'явилася ця божевільна таксистка. Дмитро розповів, що таксистка, у яку нібито вселився дух його покійної дружини, чи не щодня стала з'являтися у них вдома. Він не міг зрозуміти, як їй вдавалося вдертися у будинок. Та найстрашнішим було те, що його доньки сприймали незнайомку за свою матір. Матусю, як добре, що ти повернулась. Мій рідненький. Дівочко, як твій єдинорік Гаррі, а? А твоя секретна халабуда? Мої рідненькі. Можливо, діти після пережитого травматичного досвіду, після похорону. У Лізи не було похорону. Ви хіба не знали? Її тіло так і не знайшли. Тобто ви припускаєте, що ваша дружина може бути живою? Якби вона була жива, вона б уже давно повернулася додому. А як ви дізналися, що ваша дружина загинула саме через байдужість таксиста? Ліза завжди користувалася однією службою таксі. Вона мені зателефонувала, коли сідала в машину. А потім я отримав оце повідомлення. Кохана загубила гаманець, таксист висадив посеред лісу, дуже холодно. Телефон сідає. Я одразу поїхав. Усе обшукав. Наступний день ми підключили друзів, волонтерів, поліцію. Знайшли тільки її накидку. Розряджений телефон і один черевик. Поліція каже, можливо, дикі звірі. Я хотів відшукати того клятого таксиста, через якого загинула моя дружина. Але в поліції кажуть, що вони перевірили того Валерія Савченка. Ніхто тієї ночі не брав замовлення в Лізи. Я точно знаю, що вона б не їхала попуткою. Спочатку один таксист покинув Лізу на смерть. А тепер інша таксистка хоче забрати все, що в мене залишилось. У таксистку Зінаїду Мельник вселяється примара дружини банкіра – Ліза. Дивіться далі. Аварія з вини приводу. Що станеться з Денисом? Гальмуйте! Гальмуйте! Підозрілий власник таксопарку. Що він приховує та на кого злиться? Де ж його носить, того козліну? Примара хапається за ніж. Чим закінчиться її чергове вселення у Зіну? Відвези мене додому. Я маю помститися. Відпусти мою Зінку. Та чому діти покійної Лізи упізнали у таксисті свою матір? А також, невже Аліса має якийсь таємний план? Далі ще цікавіше. Андрію, погані новини. Люди Руденького ще раз прочесали ту місцевість і знайшли тіло Лізи. Чоловікові повідомили? Так, так, звичайно. Треба ще зробити аналіз ДНК. А, ні, це... Проби вже надіслали. І... Але як ти і просив, я навів довідки про ту Таїсію Короткевич, яку Зіна везла у своїй машині тієї ночі. Непросто, я хочу тобі сказати, жіночка. Вона викладає органічну хімію і працює у приватній науково-дослідній лабораторії. Це вже цікаво. Але далі ще цікавіше. Одним із клієнтів лабораторії був салон краси, яким керує Вероніка Шумовська, дружина Дмитра. І якраз 2 тижні тому Вероніка скасувала дуже вигідний для лабораторії контракт на розробку інноваційних сивороток. То, можливо, Таїсія вирішила помститися Вероніці за втрату контракту. Я попрошу Тимура поговорити з нею. А тебе попрошу поїхати у таксопарк.
знову із Зіною поговорити? Ні, з її начальником Валерієм. Виявляється, що усі свої численні кредити він взяв у банку, який належить чоловікові загиблої Лізи – Дмитрові Шумовському. Ти хочеш сказати, що він руками Зіни хоче позбутись кредитора? Стверджувати поки ще рано, але треба його якось обережно перевірити. Обережно, я зрозумів. Денисе, ти поспішаєш? Мені дуже потрібна твоя допомога. Ні, у мене якраз перерва. А що трапилось? Моя бабуся, вона не дуже з комп'ютерами і постійно просить мене розказати, як відкривати браузер чи скайп. У тебе часом немає якоїсь програмки, щоб я могла дистанційно заходити на її комп у будь-який час? Звичайно, є. Із собою на флешці. Зараз я покажу, як це працює. Я буду тобі так вдячна. Тільки Віолеті накажи, вона не схвалює сімейні справи у робочий час. Після розмови із Зіною Денис навідався до Валерія, власника таксопарку, який мав кредит у банку Дмитра. Однак чоловік не був охочим до розмови. Послухайте, мої кредити – це мої діла. Ніякого Дмитра Шумовського я не знаю. Жінка його, царство її небесне, ніяку машину в ту ніч у нас не заказувала. Денис підозрював, що розговорити Валерія буде непросто. Чоловіку явно було що приховувати. Тож мій помічник завчасно вдався до хитрощів, аби виманити власника таксопарку із кабінету. Алло, що значить виїхати не можеш? Зараз приїду. Там якийсь козел своєю тачкою весь виїзд перекрив. Треба розбиратися. Я зачекаю. Денис скористався ситуацією і зайшов у комп'ютер нашого підозрюваного. Це виявилося легше, ніж ми очікували, адже пароль Валерій тримав на видному місці. Мій помічник відкрив базу даних та відшукав відомості трирічної давнини про роботу таксопарку у ніч, коли загинула Ліза. Виявилося, з номера жінки справді був отриманий виклик. Та найбільше Дениса шокувало ім'я водія. Зіна Мельник? Де ж його носить, того козліну? У вас все? Не зовсім. Чому ви не сказали нам і поліції, що у ніч зникнення Лізи Шумовської ваша таксистка Зіна прийняла у дівчини замовлення? Що за бред? Я скопіював ваші бази даних, тому ви можете поговорити зі мною. Або ж з поліцією. Вибір за вами. Це я приховав те кляте замовлення від поліції, бо не хотів вплітати Зінку. Отже, Зіни і є тим таксистом, що висадив Лізу з машини. Та ніхто не брав той заказ, пойміть. Ми з Зінкою тоді дуже дружили, то я потроху до неї підкатував. І ми всю ніч там вгорі в більярд грали. А наутро приходжу, а система три закази прийняла, але ж ніхто не поїхав. Так. Отже, у більярдні можуть підтвердити ваше алібі? Конечно. Зінка там такі страйки забивала, що то було щось незабуваємо. А заказ так і залишився висіти. Я трохи винуватим почуваюся. Може, якби я не відволікся, я б їй іншу б машину знайшов. А так, мабуть, вона поїхала на попутці на свою біду. Зрозуміло. А що ж з приводу кредитів у банку чоловіка Лізи? Та що ви причепилися до цих кредитів? Там усього 5 000 залишилось. Чи ви думаєте, це такі несметні суми, що став би я Зінку підставляти? Ну, пацанів трошки прийдеться напрячь. Ну, а що ж робити? Ну, дякую за розмову. Треба ще якось машину
забрати, бо не дуже вдало припаркувався. Так це ви були, а ну? Стоять! Співробітники більярдної справді підтвердили алібі Валерія та Зіни. Тож поки те, що сталося з Лізою 3 роки тому, лишалося загадкою. Тим часом Тимур зустрівся з науковицею Таїсією, на очах якої у Зіну нібито вселився привид Лізи. Все було так, як ви розповідаєте. Привид вселився в нещасну таксистку і змусив її казати Вероніці жахливі речі. Перепрошую, але як ви, людина науки, можете вірити у всіляку містику? Я схильна до агностичного атеїзму. Не вірю в потойбічне, але й не стверджую, що його не існує. Тож ваша клієнтка не божевільна, якщо саме це ви хочете від мене почути. Взагалі-то мене цікавить, як ви тієї ночі опинилися у вирі дивних подій біля будинку жінки, з якою у вас нещодавно стався конфлікт. Ви не повірите. Це чистої води збіг. Карл Густав Юнг з цього приводу писав. Я чудово пам'ятаю його принципи синхронічності ще зі студентської пори. Якщо ваша ласка, давайте повернемося до Вероніки. Ми з нею співпрацювали майже рік. Усе йшло чудово. Таїсія розповіла, що дружина Дмитра, Вероніка, замовляла у її лабораторії дослідження косметичних препаратів для свого салону краси. Жінка завжди платила щедро і вчасно. Але 2 тижні тому Вероніка попросила Таїсію терміново розірвати контракт. З її поведінки я зрозуміла, що у неї щось сталося, і їй терміново потрібні гроші. Отже, я погодилась розірвати угоду. У нас таких контрактів чимало, можете перевірити. Наша лабораторія популярна у своїй сфері. У своїй? Це в якій? Дуже прошу пробачити, але я зараз поспішаю на важливу зустріч. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, ось моя візитна картка. Завжди рада спілкуванню з мужчиною, який знає роботи Карла Густава Юнга. На все добре. Незважаючи на переконливий тон Таїсії, мій помічник відчув, що науковиця щось недоговорює. Невже вона свідомо приховує важливі деталі справи? Чи жінка вирішила просто заінтригувати Тимура, який зацікавив її як чоловік? Маємо це з'ясувати. Надвечір Денис вирішив провести слідчий експеримент, хоча й скептично ставився до цієї затії. Він попросив Зіну проїхати тією самою проклятою дорогою, на якій вона бачила примару Лізи. І на мого помічника чекала шокуюча зустріч. Може цього бути? Гальмуйте! О, чорт! Ви її теж бачили? Зіна, у вас давно ці підголівники? Та тижнів 2 тому їх поставила. Тільки якісь вони не дуже удобні. Сама вже жалію. Це ще м'яко сказано. Можна я візьму один на експертизу? Беріть, якщо треба. Тільки до завтрашнього обіду поверніть. А то я ж тепер як той одуванчик. Як тільки сонце сідає, так і мені збиратися треба. Я все ж таки вважаю, що вся справа у тих підголівниках. Вони, скоріш за все, перетискають певні зони, що може викликати несподівані реакції. Пам'ятаєш, у нас колись була подібна справа з туфлями, що викликали екстаз. Денис, зв'язок дуже опосередкований. Могла я це пояснити? Щойно зустрів Марина. Просила передати. Це звіт з ергономіки підголівників з автівки Зіни. Угу. Вони справді
небезпечні для здоров'я. Неправильно розподіляють навантаження, а це може призвести до остеохондрозу та купи інших проблем. Так. Але... Але що? Підголівники жодним чином не пов'язані із галюцинаціями. Але ж чому тоді і я, і Зіна бачили привида на трасі? Марина провела аналіз і не знайшла жодних галюциногенів в крові ні у Зіни, ні у мене. Підозрюю, що ви мали справу з так званим гіпнозом автостради. Через втому, погойдування автівки, звук двигуна людина може впасти в стан зміненої свідомості, який в окремих випадках може викликати галюцинації. Але і це не пояснює того, що відбувається з Зіною, її перетворень. До того ж, і того, чому діти Лізи упізнали у Зіні свою матір. Ну, добре, є ще дещо. Зараз покажу, ти дозволиш? Так, це... Секунду. Ось це відео з квартири Зіни. Я встановив там камеру. На відео ми побачили Зіну, яка непорушно стояла на кухні. Проте, коли до неї підійшов її чоловік, сталося неймовірне. Зін! Зіна! Знову ти! Клята примара! Що ти зробила з моєю жінкою? Відвези мене додому! Я маю помститися. Відпусти мою Зінку. Але, на жаль, ми не можемо розібрати, чи справді у Зіни обличчя привида. Дуже цікаво. Це не схоже ні на індукований психоз, ні на гіпноз. Ось це я вчора знайшов у машині Зіни. Той самий логотип, що й на візитівці Таїсії. Марина провела аналіз цієї речовини з пробірки і виявила там залишки одного дуже летючого препарату на основі шавлії. Шавлія? Ця рослина використовується у косметології, але має дуже сильний психоактивний ефект. Тимур, здається, вам не уникнути ще одного побачення з вашою новою знайомою. Денис, а тебе я попрошу з'їздити до Вероніки і дізнатися, чи не пов'язані її проблеми з нашою так званою містикою. Ну, добре. Алісо, якщо мене будуть шукати, скажу, що я пішла на дуже важливу зустріч. Вдали вам зустрічі. Дякую, моя Ліфа. Дякую. А я ще тут попрацюю. Гаразд. Бувай. Віра Іванівна. Ця флешка, мабуть, з вірусом. Вона і базу Дебріна знищила. Але для чого це їй? Віра Іванівна, це Аліса. Так, я... у мене до вас важлива розмова. Тим часом Денис дістався будинку Дмитра та Вероніки. Перелякана господарка одразу ж кинулася на зустріч моєму помічнику. Нарешті ви! Мені так страшно, я вдома сама. Я не можу знайти Артема, охоронці. Я не знаю, що... Вероніко, заспокойтеся, все добре. Ви знову бачили привиди? Ні, ви не розумієте, справа не в привиді. І навіть не в цій клятій таксистці. А в чому? Ні.
Вероніко, зайдіть, будь ласка, в будинок. Зіно, ви мене чуєте? Зіно? Сі! У Зіну Мельник вселяється привид. Від нападів примари потерпає і Вероніка, якій покійна Ліза хоче помститися за те, що зайняла її місце. Ми з'ясували, що померлу дружину банкіра бачили і таксисти на дорозі, і чоловік Зіни у себе вдома. Та найдивніше, діти Дмитра упізнали у Зіні свою матір Лізу. Дивіться далі, чим закінчиться шалене переслідування утікачки. Привид іде ва-банк. Чому покійна Ліза тероризує таксистку Зіну? А ну не ворушися! Не ворушись! А також Аліса втілює у життя свій план. Не бійся, Аліса. Я тебе захищу. Дочекайтеся, і ми розкриємо усі таємниці цієї надзвичайної історії. Денис кинувся в погоню за Зіною, але наздогнати вправну таксистку було непросто. Та після тривалого переслідування моєму помічнику вдалося зупинити втікачку. Спокійно. Спробуй тільки підійти, я її вб'ю. Денис, допоможи. Спокійно. Давайте просто поговоримо. Ви Ліза? Як вони могли? Як вони могли забути мене? А ну, не ворушися! Не ворушись! Ти з ними заодно. Ненавиджу. Ненавиджу! Денис, зроби щонебудь. Опустіть, будь ласка, ніж. Лізонька, сонечко, кинь. Не треба. Все в тебе буде добре. Мене звати Одарка, я тут живу. Людей зцілюю з Божою поміччю. Він таки знайшов Лізу. Хто він? Чоловік її, убивця. Жінка розповіла, як 3 роки тому знайшла в лісі важко поранену Лізу. Її намагався вбити власний чоловік – Дмитро. За допомогою народних засобів Одарці дивом вдалося врятувати постраждалу. Проте від пережитого стресу дівчина забула, хто вона і звідки. Пам'ятала лише чоловіка-вбивцю. Тож Ліза залишилася жити у цілительки, допомагаючи літній жінці з травами. Денис викликав швидку, яка забрала Лізу і Зіну, а сам залишився з Одаркою, аби розпитати її про все у деталях. Я їй кажу, не ходи до дороги, бо мало що станеться. І не треба, щоб тебе бачили. А вона забувалась і виходила. Водії приймали її за привида, тому через переляк і потрапляла в аварію. Тиждень тому бідна дівчина пропала. Всю ніч її не було. А коли вона повернулась, то зовсім збожеволіла. Каже, вони мене забули. Я хочу їм помститись. Викликати лікарів ви не думали? Я дуже боялась, що вони видадуть її чоловіку, а він другий раз не помилиться. Отже, виявилося, що тієї ночі до машини Зіни сіла сама Ліза. Але таксистка та її пасажирка Таїсія побачили у ній примару. Усе через дію препарату Шавлії, пробірка з яким під час різкої зупинки впала з портфелю науковиці і розкрилася. Препарат подіяв і на Лізу, яка в стані зміненої свідомості згадала дорогу додому. На подвір'ї жінка побачила свого чоловіка, який знайшов вже їй заміну. І це спричинило реактивний психоз із непереборним бажанням помсти. Потім Ліза втекла. Але під дією стресу та препарату таксистка і її пасажирка були впевнені, привид вселився у Зіну. Невдовзі вплив Шавлії закінчився, але від подряпин підібраного на дорозі кошеняти жінка заразилася бактерією Бартонелла Ханселая, яка може викликати галюцинації та нав'язливі ідеї.
Кошеня Зіна залишила у себе, і від нього бактерію підхопили і чоловік таксистки, і її колеги. Налякані історіями про прокляту дорогу, вони теж вірили, що бачать привид. Дмитро ніколи не кохав Лізу, а одружився лише через те, що її батько був впливовим бізнесменом. Коли жінка дізналася, що Дмитро відмиває гроші через сімейний бізнес, пригрозила його викрити. Тоді чоловік і вирішив її вбити, аби його багатомільйонна афера не розкрилася. Доньки Лізи вирішили, що таксистка – це їхня матір від стресу. Колись Зіна не раз обслуговувала Лізу. Під час поїздок жінка розповідала про своїх доньок. Тож, коли Зіна підсвідомо промовила кілька фраз, які Ліза використовувала під час дитячих ігор, дівчатка, які сумували за мамою, вирішили, що це вона повернулася. Так, всім дякую за роботу. Відпочивайте. Андрію, у мене до вас серйозна розмова. Знову щось особисте? Присядьте, будь ласка. У мене є докази, що Віру Іванівну підставили. Зробила це Віолетта. Що? Пам'ятаєте історію з навалою родичів Жені і Марини? Віолетта розшукала їх в соціальних мережах. Це є в історії її браузера. А потім обдзвонила їх усіх з телефону Віри Іванівни. Збрехала про платні перепустки і дала номер картки Віри Іванівни. Невже вона справді могла на це наважитися? Далі. Історія з вірусом. Ось флешка зі схованки Віолетти. Денис може підтвердити, що на ній той самий вірус, яким Віра Іванівна нібито заразила ваш комп'ютер. А це роздруківка листування Віолетти з хакером, який їй його продав. Це просто не вкладається в голові. І це ще не все. Браслет вашої мами. Його викрила Віолетта. Я знайшла її маскування. Ось це копії чеків з магазинів, де вона купувала халати і перуку. Але а звідки у тебе уся ця інформація? Я провела міні-розслідування. Розумієте, коли я дізналася, що невинну людину несправедливо обмовили та ще й за це звільнили, я просто не могла пройти повз. Але що, але? Віолетта знищить того, хто став на її шляху. А першою підозрюваною, звісно, буду я.